Херсонська торгово-промислова палата веде активну роботу, спрямовану на налагодження виробничих і торговельних зв'язків підприємців регіону на внутрішньому та зовнішньому ринках. В рамках цього відбулася онлайн-зустріч з партнером з Туреччини Більгіном Айгюлем, який є організатором щорічної міжнародної виставки сучасного мистецтва «Арт Анкара». Это наша восьмая международная выставка в Анкаре, вернее не выставка, а ярмарка. Она будет проходить с 9 по 13 марта. В этом году мы ожидаем 60 тысяч участников. Будут представлены работы, изделия из пластика, декорации, там различные инсталляции, вот такого рода. Херсонська торгово-промислова палата співпрацює з організатором виставки «Арт Анкара» вже багато років. Під час зустрічі учасники переглянули презентації інших виставок крафтових індустрій, які проходитимуть у Туреччині цього року. Турки – наші ближайші сусіди. І тому, звісно, нам є чому друг у друга поучитися. Сьогодні нам презентували 5 виставок, в которых каждый может найти то, что ему нравится. На какой-то могут выставиться художники молодые и познакомиться с галеристами, сделать себе таким образом карьеру и в этом восточноевропейском мире. Хотя Стамбул ориентирован на восток, но, в общем-то, там много и западных галеристов принимает участие. Вот. Научиться чему-то новому, потому что в программах есть мастер-классы, есть конференции, есть то, что называется профессиональная среда. Завідувачка кафедри дизайну ХНТУ Олена Чепелюк вже була на одній із виставок «Арт Анкара» та поділилася своїми враженнями. «Арт Анкара» – це дуже велике свято, дуже потужна виставка. Я не пам'ятаю кількості учасників, але це настільки вражає, що ми там були 4 дні, і обійти виставку за один день просто неможливо. Ми для себе такий розробили план. Ми зранку відвідували виставку, а другу половину дня ми присвячували саме Анкарі, екскурсіям. І знаєте, це було досить розумно, тому що ось за 4 дні ми обійшли всі виставкові площі. Участь в таких міжнародних виставках дає цінний досвід для підприємців, розвиває партнерські стосунки, розширює сферу збуту, а також дає можливість показати і роботи талановитих херсонців. Мы настроены на то, что делегация Херсонщины поедет в этом году на выставку, хотя бы на одну или на две, потому что нам сегодня, как я уже сказала, рекомендовали 5 выставок. Вот. Но будем выбирать, и, конечно, здесь опять-таки мы будем успешны, если мы будем работать все вместе, если сработает эффект синергии. Если мы по чуть-чуть каждый сделает свою часть работы, соберем финансы по чуть-чуть, да, там каждый вложится. Может быть, наше посольство обратит внимание, может быть, Министерство культуры, может быть, культурный фонд. В любом случае, нужно однозначно работать в этом направлении, потому что Херсонщина – это земля креативных людей, которые творят на благо своей Родины. Херсонська торгово-промислова палата в 2022 році планує продовжити активну діяльність, спрямовану на налагодження ділових стосунків як в Україні, так і за кордоном, сприяючи розвитку підприємництва області, в тому числі і туристичної сфери, і мистецького потенціалу, який величезний на півдні України.